Кадри фільму «Почуй мене» показують життя неповнолітнього злочинця у колонії. Герой кається та не може змінити того, що вдіяв. Його прикладом дорослі хочуть напоумити нашу молодь. Невеселі історії і у юнаків, що фільм дивляться. Їх називають важкими підлітками. У службі в справах дітей склали карту закладів, учні яких завинили перед законом. Красним цветом отмечено то учебное заведение, в котором совершили больше 7 правонарушений. 7 человек совершили правонарушения и больше. Видите, слава богу, его немного, но есть. Вот, розовым цветом, вот тоже немного, видите. Это учебное заведение, в котором 2 человека совершили преступление. А вот эти вот, что зелененьким, это по одному человеку. Щоб студенти взялись за розум, з ними працюють і колектив ліцею, і соціальні служби. Також міліція та прокуратура. Спільними зусиллями декого із хлопців вдається напоумити. Я прийшов, почав вчитися в школі-інтернаті Петровське. Завжди була проблема у мене з учобою. Завжди був в бігах, багато разів в розіску був. Перейшов в ліцей, 35-й. Поучився місяць, знову був в бігах, півгода. В Києві везде побив, потім я взявся за ум, приїхав. І почав вчитися, тому що без нічого я, як без бумаги, ніхто не буду. Треба ж своє буде, все. Професію, все треба. Дорослі нагадали юнакам, що за українським законодавством відповідальність за крадіжки та грабунки настає з 14 років. За злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, із 16. А опинившись за ґратами, потім не просто виправити помилки і почати життя наново. Несовершеннолітні, як правило, совершають статті тяжкі преступлення. От 11 стоящих на учеті, 9 совершили тяжкі преступлення і 2 тільки середні тяжкості. Преступления несовершеннолетних отличаются, как правило, особой жестокостью и бесцеремонностью, потому как совершаются в группах. Изначально это идет от того, что человек или подросток не занят. То есть он пропускает школу без уважительной причины, посвящен улице, становится ребенком улицы, есть такое понятие, как дети улицы. Ну и, естественно, когда ему некуда применить свою энергию, начинает в голове происходить там какие-то непонятные мысли, и потом в итоге всем плохо. Прежде плохо самому подростку, но он, может, еще не осмысливает. Во вторую очередь, конечно же, это родителям, которые очень сильно переживают. Необходимо понимать, что вам с этим впоследствии жить. Не всегда получится это забыть, точнее, вот как в фильме нам было показано, никогда это не получится забыть, даже раскаяние вам не поможет. За міліцейською статистикою, кожна п'ята дитина, що порушила закон, зробила це заради грошей. Кожен десятий такий злочин відбувається в стані алкогольного сп'яніння. І часто підліток, що скоїв проступок, повторює його. Тож служби, відповідальні за роботою з дітьми, закликають юнаків не шкодити собі та оточуючим, а батьків – приділяти більше уваги вихованню дітей. Ірина Куйбіда та Ігор Мухін. Новини телекомпанії «Луч».